Вітаю вас! Як ви вже встигли здогадатись з попередніх випусків, я Тетяна Гневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Раніше ми з вами почали розбирати прийоми, які руйнують чесний спір. Перехід на особистості, хибна причинність, маніпуляція відсутністю доказів, поспішне узагальнення. Сьогодні продовжимо. І прийоми, які вас чекають, складніші, витонченіші. Деякі з них настільки вправно вбудовані в нормальну мову, що їх майже неможливо помітити в реальному часі. Ключове – майже. Прийом номер 1. Копчений оселедець. 1807 рік. Англійський публіцист Вільям Кобет описує, як відволік гончих від сліду зайця, волочачи через ліс копчену рибу з різким запахом. Собаки кинулись за новим запахом, заєць втік. З тих пір цей риторичний прийом отримав назву «копчений оселедець». Тобто, відволікаючий маневр. Ірелевантна інформація, яка тягне увагу геть від справжнього питання. Переконана, ви часто зустрічаєтеся з цим прийомом у побуті, коли суть проблеми не вирішена, але розмова пішла в інший бік. В залі суду це виглядає витонченіше. Наприклад, ви доводите порушення конкретного договору 2023 року. Опонент раптом розгортає детальну картину того, як ваш клієнт затримував платежі в 2019-му за зовсім іншим контрактом. Це правда. Це навіть може бути важливо. Але це не той договір, який сьогодні розглядається. Поки суд думає про 2019 рік, він не думає про ваш аргумент. Як розпізнати? Одне запитання. Це стосується предмету цього спору? Як реагувати? Ваша честь, все, що щойно виклав мій опонент, може бути цікавим, але це не стосується предмету цього позову. Повертаємось до питання про виконання договору від 15 березня 2023 року. Або наведу приклад ще однієї ситуації з власної практики. Опонент приносить до суду рецензію на висновок судової експертизи, документ якого не існує в процесуальному законі. Наче нічого страшного, але ціле засідання, замість того, щоб обговорювати висновок, ми обговорюємо цей процесуальний хід і те, що рецензенту не сподобалося у висновку. Що робити? Назвіть маневр. Назвіть питання, від якого вас відвели. І поверніть суд туди, звідки почали. Прийом другий. Солом'яне опудало. Ще в 1725 році англієць Айзек Уотс у своїй праці «Логіка або правильне застосування розуму в пошуку істини» описав цей прийом. Вони вдягають думку свого противника так, як їм заманеться. Приписують йому погляди, які він не визнає, а коли спростовують ці солом'яні образи власного виготовлення, тріумфують, ніби повністю розгромили позицію опонента. 300 років тому і досі один із найпоширеніших прийомів в будь-якому спорі. Ви просите визнати недійсним один пункт договору через невідповідність закону. Опонент відповідає, якщо суд з цим погодиться, завтра будь-яка сторона зможе оскаржити будь-який пункт будь-якого договору. Договорна дисципліна в країні буде зруйнована. Але ж ви цього не говорили. Ви не стверджували нічого про будь-яку сторону, будь-який договір. Але суд вже обдумує зруйновану договірну дисципліну, наслідки свого рішення, замість конкретного пункту. Маркерами солом'яного опудала є фрази на кшталт. Отже, ви вважаєте, що... Або фактично позиція опонента зводиться до того, що... Або якщо погодитися з цим аргументом, то... Щоразу, коли опонент починає перефразовувати вашу позицію, слухайте дуже уважно і ретельно. Наше улюблене питання – як на це реагувати? Ваша честь, я ніколи не стверджував того, що щойно виклав мій опонент. Моя реальна позиція така – ось конкретний пункт, ось конкретна норма, ось конкретне порушення. Коротко, точно, без емоцій ви відновлюєте свою справжню позицію і не витрачаєте сили на боротьбу з опудалом, яке ви не створювали. Є й зворотня практика. Херінг її назвав «стілмен». Це сталева людина.
свідомий вибір проголошувати найсильнішу версію аргументу опонента, навіть якщо він сам її не сформулював. Насправді, це ознака інтелектуальної чесності. І суди це помічають. Прийом третій під назвою «А що як?». Опонент не спростовує ваш аргумент по суті. Він робить інше. Малює страшну картину того, що буде, якщо суд погодиться з вами. А що буде, якщо суд задовольнить цей позов? Це ж відкриє скриньку Пандори, бізнес-середовище буде паралізовано. Тобто від конкретного позову до паралізованого бізнес-середовища, але жодного доказу, що один крок неминуче веде до наступного, не надано. В риториці це слизький схил, аргумент від небезпечних наслідків. Чому це працює? Наш мозок більше реагує на яскравий сценарій майбутньої катастрофи, ніж на суху логіку теперішнього. Страх є одним із найпотужніших когнітивних якорів. Що з цим робити? Є 3 способи протидіяти. Перший – зламайте ланцюжок. Вкажіть на найслабкішу ланку. Опонент не пояснив, яким чином рішення в цій справі автоматично поширюється на всі інші. Другий – запропонуйте альтернативний сценарій. Те ж саме рішення може зміцнити правову визначеність, захистити слабшу сторону, відновити баланс інтересів. Ну і, власне, третій. Відмовтесь грати в цю гру. Ваша честь. Ми розглядаємо конкретну справу з конкретними обставинами. Я не приймаю запрошення дискутувати про гіпотетичні наслідки, не пов'язані з предметом цього спору. Важливо, не кожен аргумент від наслідків є маніпуляцією. Якщо наслідки доведені і підкріплені, це обґрунтована позиція. Ваше завдання – розрізнити доведений зв'язок від уявного сценарію, побудованого виключно для залякування. Четвертий прийом – мовчання. Опонент виклав сильний аргумент, такий, на який у вас зараз немає готової відповіді. Що робити? Можливо, мовчати? Мовчання – це єдиний аргумент, який неможливо спростувати, тому що воно нічого не стверджує. Вас не можна вважати ні згодним, ні незгодним. З психологічної точки зору пауза переключає мозок із реактивного режиму на аналітичне мислення. Пауза – це не слабкість, це вибір. І ось що важливо. Мовчання змушує говорити опонента. Якщо він бачить вашу паузу і відчуває дискомфорт, він починає заповнювати тишу сам. Уточнювати, додавати деталі, яких ви не просили, іноді цим послаблювати власну позицію. Мовчання після сильного аргументу опонента може означати будь-що. Роздум, незгоду, скептицизм, спокійну впевненість. Суд проєктує на нього те, що бачать у вашій постаті. Тому єдина умова – мовчання має бути спокійним, зібраним, з рівною поставою. Мовчання з тривожним поглядом – це розгубленість. Мовчання з спокійною поставою – це сила. А потім ви говорите: «Ваша честь, дозвольте повернутися до цього питання після того, як ми розглянемо щось». Ви не погодились, ви не відступили, ви перенесли поле бою туди, де сильніші. Розглянемо наступний прийом – гумор і сарказм. Це зброя з 2 лезами. Гумор в залі суду – не заборонений прийом. Адвокат Джонні Кокран у справі Сімпсона в кульмінаційний момент взяв і просто одягнув у залі шапку підозрюваного. Публіка засміялася, але за цим жестом стояв бездоганно побудований доказовий аргумент. Гумор лише підкреслив його, але не підмінив. Ось про що варто пам'ятати, якщо вирішите пожартувати в суді. Правило перше. Гумор не замінює аргумент. Ніколи. Іронія після сильної логіки – це акцент. Іронія замість логіки – це comedy club. Не будьте блазним. Правило друге. Тактовність. Не опція. Будь-який гумор на адресу слабшого, потерпілого або незахищеного – це завжди прорахунок. Незалежно від того, наскільки він дотепний. Правило третє. Сарказм – це найнебезпечніший із 3. Те, що звучало дотепно в залі, може виглядати відразливо на папері, в тому числі в апеляційному суді, де читатимуть лише слова, в тому числі ваших опонентів, що вас цитуватимуть. Але інколи жартують і судді.
Верховний суд штату Юта дисциплінував суддю за недоречні жарти і сформулював у рішенні. Це незмінне і універсальне правило. Судді не такі смішні, як їм іноді здається. Якщо хтось сміється з жарту судді, є високі шанси, що сміх продиктований динамікою влади в залі, а не щирою думкою, що жарт смішний. Підозрюю, що це стосується не лише суддів. Єдине, що завжди доречно, це здатність посміятися з себе, своєї помилки, зі свого запізнення. Ніхто не образиться на людину, яка не боїться виглядати людиною. Отже, ми пройшли 9 прийомів. Ад хомінем, хибна причинність, загроза негативних висновків, поспішне узагальнення, копчений оселедець, солом'яне опудало, а що як, мовчання, гумор і сарказм. Але Херінг нарахував їх значно більше. І до кожного є своя психологія, своя логіка, свій інструмент у справі, де він з'являється. Тому скажу так. Це пауза. Чи буде продовження, залежить від вас. Від того, чи жива ця тема, від ваших запитань і спостережень, які ви опишете в коментарях до кожного відеоблогу. Ця серія була про те, щоб ви бачили межу між переконанням і маніпуляцією, між майстерністю і психологічною атакою, між етичним впливом і порушенням правил етики. Щоб у суді ви розуміли, опонент зараз переконує, чи вже перейшов межу. Це запорука культури процесу. Якщо цей цикл дав вам нову оптику, передайте її далі, підписуйтесь і, можливо, до зустрічі!